Ну, а ми тим часом будемо говорити про реакцію, зокрема, наших партнерів на сьогоднішню рашистську атаку. І, зокрема, вже маємо реакцію, знову ж таки, і Сполучених Штатів, і Великої Британії. От безпосередньо посол Сполучених Штатів в Україні висловила підтримку після масованого обстрілу Рефії. І в посольстві, знову ж таки, Сполучених Штатів написала наступне: Кремль продовжує свою кампанію масових ракетних атак, жорстоко використовуючи холод і темряву проти України. Дякуємо за майстерність українській протиповітряній обороні. Україна переможе, написала посол США в Україні. Так само я зазначу, що відреагувала і президентка Молдови на сьогоднішню атаку, Майя Санду, а також низка інших європейських лідерів. Ну, а зокрема, міністр економіки Німеччини тим часом заявив, що Росія прямує до поразки в Україні. Роберт Габек вважає, що Росія перебуває на шляху військової поразки на території України. Ніхто б не міг подумати, каже Габек, що 22-й рік закінчиться саме так. І політик додає, Путін програє цю війну на полі бою. За словами німецького міністра економіки, відбувається це тому, що українська армія отримує зброю від Європи, країн НАТО і Сполучених Штатів і використовує цю зброю вміло і стратегічно, мудро і героїчно. Зацитую ще повідомлення Роберта Габека. Я за те, аби Німеччина разом із союзниками підтримувала Україну таким чином, щоб вона могла виграти цю війну, сказав Габек, який виступав за постачання зброї до України ще до початку російської агресії проти нас з вами. Ну і продовжив Габек, безумовно, завжди будуть нові системи і додаткова підтримка, але вони завжди мають обговорюватися разом із членами Альянсу. Ми пройшли довгий шлях і наступні кроки, безумовно, дозволять Україні досягти подальших успіхів, зазначив, власне, міністр економіки Німеччини. От маємо таку заяву.